Я аматор. Тому та виставка, що тут є, це дитячий малюнок. Не можна залишатися виключно в тих правилах гри, які є. Я з самого початку визначився, що я буду ангажований. То сучасна архітектура – це просто набудоване скло зверху на бетонну коробку, на вулик. Це щось настільки тимчасове, це наступна хрущовка. Коли є тісно фізично, то можна бути широко духовно. Українці вирішили обнулити стару політику, і її є за що обнуляти. Але не подивилися, на що вони її обнуляють. Архітектура – це простір, в якому людям або хочеться творити, або хочеться бути гвинтиком. Я маю велику надію на те, що прийдуть роботи, і багато людей лишаться без роботи. І люди почнуть творити. Сьогодні в програмі «Харизма.UA» ми відкриваємо особливу людину. Остап Кривдик, учасник мережі захисту національних інтересів ANTS, наш колега. Людина, яка професійно є політологом, активістом, а сьогодні аналітиком аналітичного центру Католицького університету. І людиною, яка творить в мистецтві, яка зробила дуже багато. І я думаю, що ми сьогодні зможемо поспілкуватися про всі ці життєві етапи. Батько, син, чоловік, який має багато потаємного, але й має багато, чого ми можемо побачити, і дозволив нам сьогодні на своїй виставці «Ослапія» зазирнути у щось потаємне, навіть в минуле. Отож, Остапе, вітаю. Доброго дня. Це такий цікавий період після ковідний, і це нове знайомство з тобою. Для мене особисто, зайшовши без тебе, без жодної людини, яка була тут на виставці, будучи на самоті, можна було багато чого побачити. Тобто я не знала чогось про Остапа, але насправді твої картини багато що розкривають. І я знайшла щось для себе дуже рідне, близьке, але сьогодні про тебе. І дуже цікаво, як тобі це допомагає. Я знаю, що нещодавно ви повернулися з Ганою з Вашингтону, і це було абсолютно інша робота на захист національних інтересів, це відстоювання зупинки побудови Північного потоку-2, це зовсім інші такі стратегічно-політичні речі, але у твоїй виставці можна побачити, як від розвитку міста, побудови своєї хати, можна будувати цілу країну. Твоя родина, твої діти, дружина. У Фейсбуку я неодноразово бачила ваше весілля. Воно було дуже цікаве в такому гуцульському стилі. Ваш одяг був національний, не модний, не трендовий, а такий дуже особливий, що, до речі, зараз стає вже трендом і модою. Тоді це було, видно, воно у вас дуже органічне. І органічна твоя виставка, і ти дуже органічний в певних речах, але в дуже різних речах. Що і як творило Остапа, щоб він міг сьогодні запропонувати виставку, але поміж тим мати надзвичайно багато за плечима. Це такий серйозний виклик, мені нагадує французьку інтелектуальну традицію, коли кожен автор книжки перед тим повинен написати як мінімум 5 книжок і 5 вчителів від школи до університету, які його створили, бо кожен розуміє свою певну вторинність і розуміє, що стоїть на плечах титанів. Я теж стою на плечах титанів, якими була моя родина, мій рід. По батькові ми лемки, по мамі це священичі роди тут з Галичини і з Холмщини. І з одного боку є традиція боротьби за Україну, традиція українського руху просвіти, ОУН і УПА, з другого боку є традиція священичої просвітницької роботи. Мені згадується фантастична історія про одного з моїх далеких родичів, можна сказати, там, двоюрідного прапрадіда, якому дали парахію, на якій була страшно бідна, погані ґрунти і була глина. Що він зробив? Він збудував цегельню, продаючи цеглу, він збудував в селі церкву, і в цілому він дав роботу людям в селі, відродив село, збудував громадські інституції. Глина, а з глини він збудував громаду. І от на такій традиції я стою, і вона і заохочує, і з другого боку, ну, трохи лякає, бо масштаб нашої глини, нашої української пустелі, він є співмірний.
В мене дуже класні батьки, інженери, але які були поза своєю інженерною роботою дуже гуманітарними. Я виростав в середовищі аматорського театру «Мета». Люди, які жили у Львові в 80-х, пам'ятають їхні вистави. Це було таке альтернативне середовище. КГБ ними серйозно цікавилося, але вони ставили українських драматургів. І це моє дитинство. Винничук, Шевчук, Мина Мазайло, а паралельно вертепи і Івана Купала в Карпатах. З того дитинства теж, з цієї гри, в яку гралися мої батьки, в тій радянській безнадії посірілого і змученого Радянським Союзом Львова, але їхнє товариство, їхнє середовище було дуже кольорове, дуже веселе, дуже співоче, дуже таке мальовниче, там було багато художників, в тому числі і моя тітка Олена Тіменик. От вона заохочувала нас малих малювати. Я можу вважати її моєю мамою в розумінні мистецтва. Саме вона представила мене до того, що можна графічно себе виражати і не боятись. Остапе, ми сьогодні в унікальному місці і з унікальними роботами, такими життєвими роботами, які, мені здається, що для всіх треба мати розуміння. Або тебе знати, або тебе не знати. На кого розраховані мистецтво, на кого розрахована ця історія життєва, така розповідь, чи це минуле, чи це майбутнє, чи це сьогодні. Що саме ти хотів запропонувати, показати всім нам? Для мене це історія про внутрішню дитину і про радість творчості. І від цього починаються всі інші речі. І відчуття безпеки, і добро, і краса. Я принаймні так це відчуваю. Мені 42 роки, у багатьох людей до цього часу вже внутрішня дитина, десь вона якось, може, не помирає, але дуже втомлюється. І от зберігати цю внутрішню дитину, давати їй далі простір мріяти і творити, от, мабуть, про це ця виставка. І я вирішив поділитися із ближчими, і трошки з ширшим колом тою моєю внутрішньою дитиною. У когось внутрішня дитина – це музика, у когось внутрішня дитина – це поезія, моя внутрішня дитина – малюй. Я аматор, тому та виставка, що тут є, це дитячий малюнок. Це от як воно було в 10 років, по суті, це, може, воно трошечки там олівець гостріший став, але це я 10-річний. Разом з тим, в той час, коли було 10 років, Україна ставала незалежною, мій батько був активістом руху, я бачив, як він доклався до того, щоб Україна стала незалежною. Я бачив пізніший занепад середини 90-х, цей сірий і бідний час. Ослап'я частково є спробою, якщо сьогодні тяжко, подивитися в то майбутнє і заохотити себе тим гарним майбутнім, яке буде. Університет, політологія, спочатку у Львові, потім в Могилянці. Весь цей час Ослап'я мене супроводжувала. Вона була поруч, вона була моєю забавою, моєю розрадою, втіхою, тим таким моїм певним внутрішнім світом. Я припускаю, що так само, як і ви, я з багатодітної сім'ї. У нас було на 4 дітисок одна кімната. І добре було мати свій кут, свою шуфляду в столі, на якому всі діти по черзі робили домашні завдання. Тому оцей момент, коли ти можеш уявно собі створити не просто будинок, а місто, острів, країну, коли є тісно фізично, то можна бути широко духовно. І от такий вихід крізь цей аркуш паперу, він зі мною залишився і надалі. Студентські роки теж не було солодко, ті гуртожитки, ті зйомні квартири. Треба тільки дякувати дружині, батькам, дітям, які мали терпіння, коли тато малює, почекати годину, не рухати тата. Так що вони теж якоюсь мірою співавтори моїх робіт. Таке враження, що нас допустили до чогось дуже такого таємного. Бо є такі речі, напевно, тут дуже багато змісту є. Я спочатку, коли оглядаєш на початок виставку, вона є з цифрами. Тобто, що тут, я так розумію, номери вулиць, це план, як створювались перші роботи, щоб вони сьогодні набули, окрім форми, змісту? Насправді, найперші роботи є найбільше прожитими. Ці найперші роботи, які вони виглядають дуже зашмальованими, але саме тому, що ними найбільше жилося.
І саме щодо них є і номери вулиць, і номери автобусів, які по тих вулицях їздять, і схеми, і навіть схеми метро. Метро не намалюєш, воно закопане, але його можна собі уявити. І це все потрібно для того, щоб жити в тому місті, щоб вийти на вулицю, піти по молоко, по хліб, зайти купити газету, перейтися до ратуші, перейтися набережною, зайти в місцевий парламент, поспілкуватися з місцевими парламентарями і пройтися в кілька місцевих партій, офіси яких також промальовані. Адрес до пана Едзя є? Складне питання. Окремо ту інституцію не малював, але думаю, що є. Є. Ну це добре. Очисні споруди наявні. Бо я думаю, не всі нас зрозуміють, але для Львова це було важливо. Особливо символічно, що ця виставка у Львові? Дуже. Мені хтось сказав, що малюючи Ослап'ю, я малюю Львів. І це моя частина ностальгії за Львовом, бо останніх 18 років я живу в Києві. От власне, бо там частина міста, я думаю, позаздрили львів'яни окремих районів, наприклад, там Малоголосківського району, Варшавської, є багато незабудованої площі, тобто є багато землі, багато повітря, багато, я би сказала, парків, зелені. Це мрія чи це є реальність? Що це є? Це цікаво, тому що мусить бути згущення, але мусить бути певна пустота навколо. Інакше це згущення руйнує саме себе. І саме тому для мене в моїх малюнках важливо мати як і певну тісноту, певне накопичення, так і пусті місця, поляни, моря, озера. Але є й мости, багато мостів. І мости теж мусять бути, мости, вони якраз крізь пустоти з'єднують між собою ті заповнені місця. Взагалі мушу признатися, що тіснота – це один з моїх творчих методів, але тіснота – це завжди проміжний метод. Тіснота, вона не дає якості. Тісноту потім треба проріджувати, розсіювати. І я маю надію, що в нас в Україні колись появиться момент. От в мого малювання радирка, якою стирається, так само важливо, як і олівець. Правильно стерти, правильно забрати, правильно розчистити є так само важливо, аніж правильно заповнити. Так само і в світі є місця, які треба концентрувати, а є місця, які мають бути пустими. Неймовірно, бо це життя, яке тут є на папері, воно зберігається. І від такого 10-річного віку, ну я думаю, що треба вести дітей, і щоб діти розуміли, що можна переключатися в щось дуже цікаве. Чи є ідея цю технологію якимось чином запатентувати і пропонувати сьогодні замість гаджетів, замість оцього інтернету, поглинання мережею дітей, саме дітей? Ой, я боюся, дітей поглинула мережа, тому до них треба достукуватися зсередини мережі. Вони будуть малювати Ослап'ї в комп'ютері? Вони вже це роблять, просто в трошки в інший спосіб. Зараз вони хворіють Майнкрафтом. Насправді, правду кажучи, Ослап'я – це теж є наступний етап комп'ютерної гри. В 91-му році мій батько створив у Львові політологічну агенцію «Генеза». Це була перша політологічна агенція України. Але грошей не було, і вона розташовувалася в нас вдома. Тобто з 9-ї ранку до 6-ї вечора в нас в квартирі, тут у Львові, творилися політологічні аналізи, велися дискусії. А в 6-й вечора милася посуда, приходила мама з роботи, приходили ми зі школи, і лишалися комп'ютери. А в комп'ютерах була гра «Цивілізація» і гра «Сім-Сіті». Так що я теж своє навтикав в комп'ютерах. Не буду розказувати, які наші діти сьогодні погані, які я був гарний. Ні, я був такий сам. Але комп'ютери прості і примітивні. Уява набагато потужніша і папір набагато сильніше працює з уявою, ніж екран. Тому Майнкрафт є гарна забавка і я тішуся, що діти бавляться, але я сподіваюся, вони вилізуть з комп'ютера в якийсь момент. Ну, я думаю, що, можливо, читання, пізнавання світу. Ой, з читанням біда. Я знаю, що це біда, але ми маємо все одно їх спонукати. І говорити, що сьогодні діти не будуть читати, теж неправда. Вони читають в різний спосіб. Вони втрачають зір, читаючи це з комп'ютера, але повертати будемо їх до книжки. Але ще дуже важливо, що окрім творчого, натхненного, є дуже багато такого чіткого, професійного, злагодженого. От інколи тебе було відчуття, що ти доторкаєшся до таких речей, ну, за які ти, можливо, колись в майбутньому будеш говорити. Я був дотичний до цього успіху цілої країни. Бо насправді це є в тебе. Я мала можливість бачити
плоди чи результати твоєї праці, чи інколи навіть в певних там міжнародних перемовинах користатися з них. Це дуже точно, високопрофесійно, з точки зору розуміння історії, культури, традиції, але з іншого боку і розуміння світу. Я розумію, що в тебе була фахова, дуже якісна освіта, але професійно, як тобі вдавалося, скажімо так, от мені важко жінці це зрозуміти, так, але от як чоловікові, скажімо так, бути не першим, але робити як перший. І робити це інколи дуже якісно. Тобі твоя професійність заважала чи допомагала? Я насправді мушу сказати, що я з самого початку визначився, що я буду ангажований. Тобто я не є безпристрасний і я не є автономний. Я є частина певного потоку і я є суб'єктивний. Є об'єктивні речі, є цифри, є реальність. Вона є об'єктивною, її треба розуміти і відчувати. І говорити про неї правдиво, а не так, як ми собі придумали красиво. Але разом з тим, коли ми вже говоримо про формування, про творення, я пам'ятаю моє тяжке враження від Європейського Союзу, коли нас запросили на програму відвідувачів European Union Visitors Program, EUVP. І всі мені повторювали, ви маєте бути реалістами. Але ви маєте бути реалістами. You have to be realistic. Це була 40-та річниця тої програми і зробили урочистий захід. Привели президента Європарламенту, ще там якихось кількох єврокомісарів. І ми виступали як учасники програми. Ну так попали на 40-й рік. Я їм сказав, ви маєте не бути реалістичними. Перестаньте бути реалістичними, станьте ідеалістами. Бо якщо ви є реалістичними в ціле покладанні, ви працюєте в чужій реальності. І от важливо відрізнити ту реальність, в якій ми є, від тої реальності, яку ми хочемо створити і її творити. Не можна залишатися виключно в тих правилах гри, які є. Бо ті правила гри, скоріше всього, є створені для того, щоб їх не було змінено. І грати другим, третім чи четвертим номером набагато легше, ніж першим. Я подивляв Андрія Парубія, мого шефа, наскільки багато терпіння, наскільки багато смирення і наскільки багато уваги він проявляв, коли працював головою Верховної Ради. Лідер – це щит і меч. Це той, хто вдаряє і об кого постійно вдаряють. Це дуже боляче бути лідером. Насправді нам було простіше, бо він нас прикривав собою. І ми могли ділитися з ним своїми ідеями, своїми думками, не боячись, що нас будуть бити за ці ідеї, бо били його. Тому це щастя мати можливість інтелектуально і духовно так віддаватися процесу. І він міг створити гарну інтелектуальну атмосферу у нас в команді. Тобто можна було не боятися говорити незручні речі. Можна було не боятися говорити йому, тут ти не правий, давай ми зробимо інакше, так буде краще. І лідер, який вміє слухати, це велика сила. Я знаю, Остапо, що ти об'їздив дуже багато різних світів. Та? Від Японії, Сполучених Штатів, ти навчався за кордоном. У тебе є така своя особлива історія. І це не було заради творчості і мистецтва. Це було зовсім інше зростання, дуже професійне, дуже фахове. Ти маєш свою таку особливу історію. От як на цих малюнках, цій виставці відображено те, чим ти займався? Саме захисту національних інтересів української держави. Я знаю твою таку націонал-патріотичну складову, поза політикою і партіями, але ти робиш дуже багато такого потрібного для країни, що, я не знаю, чи все ти можеш сказати, так, станом на сьогодні, але я би хотіла, щоб ти оцю свою професійну частину і зростання навчання, і окрім того, таку життєву, яку ти пережив, на дуже потужних, я вважаю, посадах, як на свій вік, і робив дуже велику частину роботи, яка, я рахую, є такою, можливо, основною, є тими містками якихось успіхів навіть країни, які можемо про сьогодні говорити. Я думаю, одна з важливих речей, яких мене навчило професійне життя, це те, що потім узагальнили в нас в навчанні в коледжі в Лондоні. Speaking truth to power. Говорити правду владі. І в цілому говорити правду. Чи є Ослапія правдою? Ослапія є скорше мрією, яка має стати правдою. Тому що вона є занадто спрощеною і місцями занадто прикрашеною. Реальність є складнішою. І от моє професійне життя в тих його складностях, десь воно просило балансувати його чимось ідеальнішим, чимось фантазійнішим. Разом з тим, я по-своєму
Вважаю за честь, що мав можливість бути присутнім в тих процесах, які були і помаранчева революція, і революція гідності, і робота в Раді національної безпеки і оборони під час перших місяців війни, і пізніше робота в Верховній Раді, радником Голови Верховної Ради, де моя компетенція в міжнародній безпеці була в пригоді, а пізніше освіта щодо стратегічної безпеки додалася. Якщо переводити це на Ослапію, Ослапія – це є постійно стратегуюча гра. Це є географія, гори, річки, береги, долини, які треба побачити крізь епохи. І в кожен момент, коли проходить наступна епоха, певні сценарії майбутнього відтинаються, певні сценарії розвитку цього міста стають неможливими. Так само, стратегуючи державу, треба розуміти, що є певні речі, які є або незворотні, або дуже коштовні в майбутньому, щоб їх повернути. Одна з таких речей є, наприклад, екологія. Забруднити річку – та 2 дні. Очистити – ну давайте 40 років будемо чекати. Тобто тільки внуки зможуть там купатися. Ослапія – це простіше, це веселіше, це ігровіше, але так само, коли, наприклад, відбувається війна на тій самій Ослапії, бо її розвиток – це війни. Це війни, це приїзд інших цивілізацій. І постає питання, як зберегти ту всю спадщину попередніх цивілізацій, які там були. Як їх залишити, але як вони перетечуть в наступні епохи, як вони збережуться. Тобто як вносити зміну, не руйнуючи пам'ять. Ну, але в тебе є місцями, де є стерті, але рельєфи дуже чітко, ювелірно проглядаються, вже зроблені. Тобто історично, можливо, після війни вони стираються, але ми все одно бачимо цю основу, рельєф, фундамент, на якому потім будується знов новий етап Ослапії. Це є диво паперу. Папір пам'ятає. І саме тому, малюючи на папері, а не в комп'ютері, а не і саме олівцем, а не ручкою, тому що зміни і є життя. Ослапію творять ці зміни, але Ослапію творить і пам'ять. І коли попередній вигин дерева, чи річки, чи дороги, чи невдалого будинку підказує майбутнє, підказує площу, підказує церкву, підказує наступні будинки, підказує доріжки в парку. Оце і є творення, оце вміння побачити, як підказує матеріал, як підказує тінь з вікна, коли за вікном дерево, і вітер дує, і листочками махає, і тінь падає на малюнок. І тінь підказує шлях. І треба вміти зловити той момент, побачити майбутні Ослапії в тій тіні. Ну, це коди якісь, напевно? Не знаю, це скорше випадки, десь там Бог помагає. Для тебе оцей період життя в команді, інтенсивної роботи, там, я скажу, спати дуже мало, а постійно бути в роботі. Це було виснаження чи це була школа, це був досвід? На 5-й рік ми всі виснажилися. Це коли закінчувалася каденція, було відчуття такої внутрішньої втоми. І, чесно кажучи, рік після того просто от там відіспатися, видихнути, почати нормально харчуватися, щось підлікувати. Робота на такому рівні завжди втомлює. Ну і Ослапія помагала, звичайно ж. Тому демократія є добра, що вона має цикли. Є люди в владі, є люди в опозиції. Є зміна політичних еліт, є зміна команд, є зміна генерацій. І тому в нас класна країна, і я в неї вірю. Бо Росія – це біда. І не тільки Росія – це біда. Є інші країни, в яких застигли еліти, і це біда. Україна в цьому плані – країна великих можливостей. І країна, я вірю, успіху. Нашому успіху, успіху України, бракує кількох речей. Бракує відчуття безпеки. Багато корупції в Україні йде від відчуття небезпеки. Людина, яка не може спланувати своє життя, думає, давай я сьогодні вкраду, щоб було дітям і внукам, і десь їх в Іспанії, чи в Польщі, чи ще кудись їх вивезу, бо тут нічого не буде. Я не вірю в цю країну. І велика частина корупції, як на мене, є невіра в Україну і невіра в себе в тому числі. Немає цього відчуття безпеки. Друга частина – то є брак того відчуття зв'язку крізь покоління. Подивитися на своїх дідів і подивитися одночасно на своїх внуків. І відчути себе невеличким. Україна існувала століття. І ми є малесенька ланка. Як бути тою міцною ланкою, щоб ланцюг не перервався, щоб Україна була далі?
Ото відчуття зв'язку з минулим, але відчуття себе як майбутнього. Ми сьогодні будуємо наших внуків, і воно потрохи виникає. Оце тут і тепер, оце конкретне місце, оцей конкретний час. Отут чисто, отут гарно, отут весело, не брудний під'їзд Хрущовки. А навіть якщо його погано архітектурно склали, давайте там намалюємо квіти. Я такий Богдан Гадаль в Києві. Він малює трипільські візерунки в троєщинських під'їздах. Це фантастика! Це місце, в якому можна задепресувати, просто зайшовши, воно заквітає зсередини. Тому отак, коли Україна заквітне тут і тепер, в конкретному нашому під'їзді, на конкретній вулиці, в конкретному нашому районі, в конкретному нашому місті, оцього тут і тепер, коли воно буде, далі в нас заквітне країна. Нема ще тут, нема вулиці поки навіть. Вже деколи є будинок, деколи, може, поверх є. Коврик під входом в квартиру мій, а вже під ліфтом не моє, так? От коли Львів буде моє, коли Миколаїв буде моє, Донецьк моє, Севастополь моє, тоді буде Україна. А от зараз мережа. Мережа захисту національних інтересів під головуванням Ганни Гопко, скажу відверто, таким теж унікальним лідером в країні, який виростав. А сьогодні бути учасником, як це? Це є можливість, це є досвід, чи це є, скажімо так, команда, з якою легко реалізувати те, що, можливо, навіть і не обов'язковим є там статус якийсь відповідний, а просто жити, творити вже і сьогодні. Не просто там мріяти, а вже локально діяти. АНС для мене – це мережа мереж. Це така горизонтальна спільнота, куди можна прийти своєю ідеєю і реалізувати. Причому реалізувати її в взаємодії з іншими, взаємно посиливши потенціали один одного. Це мережа людей, які є зреалізовані незалежно від їхніх статусів. Це ті люди, які несуть свій зміст і які щодня роблять оте карпе дієм, щодня роблять свою невеличку чи більшу лепту. І для мене АНС зараз – це лавка запасних. Сьогодні українська політика – це політика популізму. Це такий момент, коли українці вирішили обнулити стару політику, і її є за що обнуляти. Але не подивилися, на що вони її обнуляють. І не просто зміни заради змін, а розуміння того, що ми конкретно хочемо і кому ми можемо довіряти, щоб це відбулося. АНС не є для мене політичною затією сама по собі. Це є геополітична історія, це є економічна історія, це є культурна історія. Взяти нашу ініціативу по бібліотеках. Це фантастика. Здавалося б, бібліотеки – це… Майнкрафт має їх вбити, вони мають померти. За 10 років їх мають здати на макулатуру. Все, бібліотеку не треба. А правда в тому, що цифровий світ не виживає. Він помирає дуже швидко. Вебсайт живе в середньому 2-3 роки, а архів.org зберігає кожен 10-й, кожен 15-й. І через 10 років ті вебсайти, які є зараз, вони не будуть існувати, їх не буде. А паперові речі будуть. Але, Остапе, Майнкрафт є в папері. Я купила як мінімум вже 8 книжок, які читає мій син, як інструкцію до Майнкрафту, який або історії поза Майнкрафтом в комп'ютері. Це означає, що Майнкрафт переживе комп'ютерне своє існування. Бо, я думаю, буде момент з супервірусом, і ми переживемо обнулення інтернету. В якийсь момент впаде Google, впаде Facebook. Це занадто великі монстри, щоб так довго існувати. Оце існування тут і тепер, тут у Львові, щоб коли вимкнеться Google, ми мали де бути. Я думаю, що Україна зараз може пережити досить цікавий момент лідерства для світу через красу. Як на мене, постмодерн сильно поруйнував красу. І якщо ми дивимося на сучасну архітектуру, їй дуже тяжко. Вона виконала економічне завдання бути дешевою, але вона не виконує естетичне завдання бути красивою. Так, можливо, деяких марочосів в Нью-Йорку сучасні, ця гра форм, ці переливи, щось в цьому є. Але здебільшого це скляні коробки. І тут же ж в Україні дуже часто сучасна архітектура – це просто набудоване скло зверху на бетонну коробку, на вулик. Це щось настільки тимчасове, це наступна хрущовка.
І мені хотілося б, бо ми приходимо в час нових технологій, будинки будуть друкувати. Його можна надрукувати, який хочеш. І де знайти джерело тої краси, щоб не друкувати примітив? Мене вражають новобудови, які зараз виникають, дорогі новобудови, в яких немає вхідної групи, немає брами, немає місця при вході, немає сходової клітки, немає мистецтва, немає вітражу, немає кованки. Воно примітивне. І об'єктивно всі часи було дешеве житло. В давньому Римі, велика частина давнього Рима, було дешеве житло, збудоване для плебсу. Але де та нова естетика? І я розумію захоплення скандинавським сучасним дизайном, звичайно, просто це гарно. Але як мені завжди історія мистецтва – це стрибки між чимось простішим і чимось складнішим. Ми маємо романський період, такі фортифікації, тяжкі, великі, грубезні стіни, малесенькі вікна. І ми маємо готику, ми маємо світло, ми маємо мережево. І ми маємо бароко, ми маємо таку концентрацію. І ми маємо рококо, яке заляпує все кругом. І ми маємо класицизм, простий такий, як моя Уляна каже, як рота солдат марширує. А потім ми маємо арт-деко, яке спалахує, яке заквітає, це будинок-рослина. А потім ми маємо модернізм, який це спрощує, ну тому що перед Другою світовою війною була економічна криза. Або ми маємо терор в архітектурі, соціалізм – це терор, це архітектура концтабору, це тяжкі деталі і знову маленькі вікна, це тюрми, а не будинки. І ми маємо хрущовку, яка друкує того типового совєтського громадянина. Архітектура – це дуже важливо. Архітектура – це простір, в якому людям або хочеться творити, або хочеться бути гвинтиком. І ми зараз за шалені 90-ті, складні 2000-ні і воєнні 2010-ті, ми опиняємося в певній естетичній пастці, якою архітектурою ми творимо майбутнього українця. І це тяжке питання, і мені хотілося б, щоб ми шукали відповідь на нього, а не будували, перепрошую, парковку з купою 16-поверхових хрущовок. Ну так не можна, я живу сам в одній з таких 16-поверхівок. Ослапія – це може бути відповідь? І чи ще одне, дуже контроверсійне питання. А якщо, наприклад, тут випадково, там, я не знаю, умовно, та, якась маленька дівчинка бере і розмальовує, бо вона, твоя ослапія може стимулювати, доповнювати кольорами, оці дрібнесенькі, дуже дрібнесенькі деталі, малесенькі міста. Бо насправді сьогодні колір дуже тимчасовий, тих будинків сучасних, про які ти кажеш, це тимчасові кольори, які точно за кілька років будуть прагнути перефарбувати, та, змінити кольори. Ослапія тебе дає простір ще й по кольору бачити, як ти кажеш, де синє небо, де синя вода, чи голуба вода, чи брудна вода, чи чиста вода, де є кольори крові, бо це війна, чи це є кольори зелені, навпаки, цвітіння, розвитку, чи, наприклад, білі кольори, я не знаю. Насправді ослапія монохромна, ослапія чорно-біла. І кілька моїх спроб її розмальовувати закінчувалися невдачею. Я дальтонік. Я людина, яка не розрізняє червоний і зелений колір. Великий відсоток чоловіків, власне, мають таку ваду, про яку навіть не всі готові. 3%, якщо я не помиляюсь. Ну, казали, що більше науковці. Може бути. Я не науковець, не знаю. Але з кольорами мені не дуже складається. Може, я й не пробував. Я пробував трошки розмальовувати ослапію, виходило кічово. На жаль, ні. Тому для мене колір – це скоріше колір уявний. Щодо того, чи хочеться розмалювати, звичайно, хочеться. І я би був не проти, якщо б дівчинці хотілося розмалювати, я би зробив ксерокопію, цю я би захищав мою сіреньку, але ксерокопію я би зробив і розмальовую на здоров'я. Там багато будиночків, є що малювати. Світ кольоровіший, ослапія – це спрощення. І тому будувати світ цікавіше, ніж малювати ослапію. Світ набагато-багато вимірніший. Той мій маленький будиночок, та один будиночок багатший за всю мою ослапію. Наскільки, якщо робити будинок як твір мистецтва, це те, що мене захоплює в арт-деко. Коли кожна деталь будинку є сама по собі твором мистецтва. Дверна клямка є твір мистецтва, вигін дверей є твір мистецтва, ліпнина над дверми є твір мистецтва, завершення стелі є твір мистецтва. І мені хотілося б, щоб ми повернулися в такий той світ. Я маю велику надію на те, що прийдуть роботи, і багато людей лишаться без роботи. І люди
люди почнуть творити. Будуть мати спокій, будуть мати час, будуть мати натхнення творити. І світ стане набагато більш наповнений отими такими відображеннями творчими кожної людини. Я не знаю, чи воно буде в нас, бо я боюся, що все-таки, якщо ми не змінимо ситуацію з олігархії, наші люди будуть дешевшими за роботів. І буде дешевше експлуатувати людей, ніж привозити роботів. А я би так не хотів. Є дуже багато робіт, які треба віддати роботам. Роботи мають їх робити. Люди не мають марнувати свій життєвий час, не знаю, сидячи вахтером, чи забиваючи один і той сам цвях типово. Я хотів би, щоб цей час змінився, і кожна людина за допомогою тих самих нових технологій могла витворювати той світ навколо себе, вкладати себе в нього. Але багато людей, які зараз займаються, власне, і IT-технологіями, говорять, що в майбутньому буде затребувана, власне, про те, що ти говориш. Гуманітарна така людина, яка буде мислити, яка буде думати, яка, можливо, технологічно перейде всі ці етапи і, скажімо так, буде поза конкуренцією з роботом. Навіть якщо роботи захоплять всі ці такі дуже прості види робіт, галузі цілі, що саме запит буде за тими, хто буде дуже творчо, гуманітарно підходити до дуже складного. Кажуть, насправді, коли хочеш мати результат, дай самому найпростішому працівнику з простої ланки, дай йому, щоб він вирішив цю задачу. Та? Тобто, от твоя ослапія – це, скажімо так, це ключ, це спосіб, чи це є втеча від якоїсь реальності? Я думаю, що це і одне, і друге. Однозначно, що коли горить Майдан, то помалювати ослапію – це спосіб просто заспокоїтися, сконцентруватися і зрозуміти, що туди треба вернутися, а не втікати. Я не знаю, чи ми закінчимо, скажімо так, те, що в нас було завдання, так, розкрити тебе максимально з точки зору того, що Ганна пропонувала. Бо ми тебе маємо відкрити не просто творчо, ми тебе маємо відкрити не просто Остапа, який сьогодні має виставку і малює, а навпаки, як ту людину, яка творила, творить і буде творити дуже багато стратегічних і правильних речей. Оце від успіху людини до успіху країни, а тут ми маємо успіху цілого світу. Бо насправді в одних твоїх, в одній твої епізоді, які можна зустріти на одній картині, це є цілий світ. Яким чином ми можемо сказати, що сьогодні отут частково в одному елементі ослапії ми бачимо і стратегію, ми бачимо і минуле, ми бачимо сьогодні, але ми бачимо і завтра. І ще одне, те, що мене цікавило дуже сильно. Чи хтось тобі там домальовував щось? І чи ти зможеш помітити, що хтось в одному будиночку домалював щось особливе? От мені цікаво просто, я просто дещо писала, мені були інколи дописані формули іншим кольором і всім решту. Чи в тебе є тут такі експромти вже твоїх? Дружини? Трошечки домальовувала сестра. Трошечки хуліганили друзі мого синочка. Ті хуліганства, які мені подобалися, я лишав. Ті хуліганства, які мені не подобалися, я перетворював в натхнення для якихось наступних об'єктів. Бували ситуації, коли менший, коли він ще був зовсім менший, фломастером мені там кілька зробив рисок, чи в мене там є рожева вулиця. Фломастер був рожевий. Але це певний творчий виклик, як перетворити помилку в можливість. Тепер щодо стратегування. Дуже тяжко думати наперед, тому що є надзвичайно багато змінних. На моє переконання, найкращий спосіб передбачити майбутнє – це його створити. Воно не обов'язково буде таким, яким ми його хочемо, але я хочу вірити в те, що сам шлях творення цього майбутнього вже буде його творити. Тому важливо творити це майбутнє правильним шляхом. Щодо того, я хотів ще відповісти на питання, що відрізняє людей і роботів. Я думаю, людей і роботів відрізняє така дуже дивна річ, вони по-різному помиляються. І дуже часто саме помилка стає джерелом до великих відкриттів, до великих змін. Я часто роблю помилки в своїх ослапіях. Я віруюча людина. Я думаю, що деколи через мої помилки там Святий Дух підключається, допомагає. Я не переоцінюю те, що я роблю. Це є аматорська забава, це є віддушина, це є гра.
але вона красива, вона подобається. Всюди, де є краса, є трохи Бога. От я хотіла запитати, дуже часто, чи є тут, мені здається, що є моментами розмова з Богом. Не через те, що там десь є, там, скажімо, церкви, які можна побачити так в тих містах, в тому світі, але от коли ти один на один і коли тиша, ну дуже часто кажуть, що в тиші то завжди є присутній ангел, присутнє якесь таке Боже провидіння, або просто йде розмова з Богом. Я знаю, що віруюча людина завжди ставить наперед Бога, так? От як часто ти говорив, Боже, дай мені там, скажімо, довершити ту, закінчити, чи навпаки, Боже, як ти оцінюєш те, що я сьогодні зробив? Чи та церква на тому місці? Коли, наприклад, треба змурувати мур, а це 2-3-4 дні дрібного мурування по цеглинці, це досить така механічна робота. Тоді треба терпцю, і тоді треба просити підтримки, бо це тяжко. А деколи буває, немає розв'язку. Деколи буває, треба створити, наприклад, палац, чи треба створити собор. І воно не те. І не те. І другий ескіз не те. І п'ятий не те. П'ятий, шостий. Треба попросити. Ну, не буде без нього. І є такі певні моменти тої розмови, звичайно, що проситься натхнення, бо об'єктивно десь ми самі собі натхненням бути не можемо. Все-таки натхнення виникає в той момент, коли ти кажеш йому «Привіт! Давай поговоримо». І він підказує. Дякую тобі, бо це, мені здається, інколи відповідь, коли ми шукаємо багато відповідей чи ставимо питання, а тут можна знайти відповідь. Я, напевно, хочу сказати вам, хто сьогодні буде нас дивитися, нашу розмову, прийдіть на виставку. Але я скажу більше, можна дуже багато побачити інколи мовчки. Або можна інколи дуже голосно промовчати. Ослабія для мене – це мовчати дуже голосно. І це розмова з Богом, і це стратегія, і це майбутнє, це минуле, це сьогодні. Харизма.ua Остап Кривдик. Ми намагалися поговорити, розповісти, а можливо навіть просто надихнути тих, хто шукає себе. І я закликаю вас ставити лайки, підписуватись на наш YouTube-канал «Харизма.ua», спілкуватися з цікавими людьми, які в нас розкриваються, які в нас є надзвичайно талановитими і унікальними з точки зору сьогодні для країни. Це українці, які творять майбутнє тут і зараз. До зустрічі!